Війна почалася 24 лютого, і це якраз було день народження мого старшого сина, йому виповнилося 16 років. Їхати взагалі не планувала, але оскільки події розвивались дуже швидко і ситуація взагалі була досить таки напружена, тому вирішили не чекати погіршення ситуації, а їхати. Ми жили в місті Хмельницькому. Приїхали в Угорщину 4 березня 2022 року. Mikor a háború kitört, azt láttuk, hogy mindenki arra fókuszál, csak hogy pillanatnyi problémákat oldják csak meg. Nagyon sokan ajánlottak fel szállásokat menekültek számára, főleg pár nap, maximum pár hét távlatban, de olyanokat kerestünk, akik legalább 2 hét és annál tovább fél év távlatban is tudnak gondolkodni. És később, mikor már nagyon nehezen lehetett találni ilyen felajánlásokat, akkor gondolkodtunk el abban, hogy albérlet keresésben és albérlet fenntartásban is próbáljunk segíteni. Olyan embereket is megkerestünk, akik már elszállásolnak mondjuk szívességi alapon, vagy nagyon kevés bérért ukránokat, és nem tehetnék meg már hosszabb távon, hogy ezt fenntartsák, és akkor nekik van egy ajánlatunk, hogy besegítünk azáltal, hogy fenntarthatóvá váljék számukra is. A Valentinék egy olyan lakásban laknak, amit egy felajánlás kapcsán ismertünk meg. Взагалі-то я маю 2 вищих освіти. Перша – це аналітик міжнародних інформаційних систем, друга – економіка підприємства. Але я працювала у бібліотеці діловодом в місцевій Хмельницькій централізованій бібліотечній системі. Тут є декілька причин, оскільки чоловік працював в Угорщині протягом 3 років. І Угорщина недалеко від кордону з Україною. Тобто в разі закінчення війни часу вернутися додому менше, ніж сутки. Чоловік працював. І спочатку ми поїхали в Мішкольц, ми прожили там майже місяць. І після того поїхали в Будапешт. З чоловіка з роботи була така програма підтримки для сімей працівників, для українців. Тому вони надали безкоштовне житло. Це був готель. Я влаштувалася на роботу і так як працює там де чоловік, тому ми приїхали в Будапешт. Намагалися, ми десь тиждень шукали квартиру, але писали на Фейсбук, в особисті повідомлення, телефонували, але коли тільки говориш з України і з дітьми, я розумію, що тут оренда йде мінімум на рік і потрібна прописка. Elején, amikor úgymond tényleg így mindenki azon volt, hogy menekülteket segítse, akkor viszonylag könnyedén ment, akkor nagyon sok felajánlás is érkezett. Később, ahogy ez lejjebb hagyott, úgy egyre nehezebbé vált. Kétféle menekülttel családokkal foglalkozunk. Klasszikusabb, amit a Valentináik is olyanok, akik Ukrajna belsejéből menekültek, és általában csak ukránul vagy oroszul beszélnek. Náluk a kapcsolattartás, tehát fordítás, meg az ilyen dolgokban kellett nagyon nagy segítség. És van a másik fajta, akik ugyancsak foglalkozunk, akik a kárpátaljai magyarok, akik viszonylag nagyszámú családokban érkeztek. Számukra szállást találni külön nehéz. Nagyon kevesen vannak, akik ilyen nagyszámú családokat be tudnak fogadni. За один день, коли чоловік звернувся до них, і вони нам знайшли квартиру. Буквально на наступний день ми переїхали, якщо я не помиляюсь, це було 4 чи 3 квітня, починаючи з цього місяця. Раніше було житло безкоштовно, 3 місяці. Але я так думаю, ми собі можемо дозволити. Ні, немає. На роботі я попрацювала 9 років, і в мене накопилася відпустка. Як правило, я беру її влітку, але так вийшло, що я її взяла якраз в березні місяці, і я планувала, що місяць прийде, ситуація в Україні налагодиться і все буде добре, війна закінчиться і ми повернемося. Тому спочатку це було просто як відпустка, відвідати чоловіка, подивитися Будапешт, просто відпочити, змінити обстановку. Але через місяць ситуація не покращилася, і тому, якби війна закінчилася, хотілося б дуже повернутися додому. Але якщо ні, будемо залишатися в Угорщині, влаштовувати дітей в школу. І я думаю, що все буде вирішуватися в кінці серпня, оскільки вже буде відомо, чи буде продовжений військовий стан, як правило, це за 2-3 тижні до закінчення терміну. І навчання ж 1 вересня, тому вже ближче до того часу будемо знати.